стаціонарі Баштанської лікарні перебуває пенсіонер Олександр Олійник. Зараз почуває себе добре, чекає результатів тесту. До закладу забрала швидка з температурою 38,5. А зараз вже в мене 37, стабільно. В палаті поряд лікується Тетяна Біляєва. До лікарні прийшла сама 4 дні тому. У мене температура була, ну невелика, але була температура. Дихати було тяжело, в туалет мочилась, мало ходила, а так апетиту геть не було в мене. Стан у мене зараз отличний, дівчатка, я радуюсь, мені добре, і я вже додому хочу. Із інфекційного відділення виходить анестезіолог Олександр Бабін. Чоловік знімає спецодяг – захисний костюм, бахили, медичну шапочку, рукавиці, захисний щиток, респіратор та поміщає все в дезінфікуючий засіб. Дуже важко в такому працювати, і зараз спекотно, а літом було ще спекотніше, і висидіти в такому 6-4-6 годин дуже складно. У інфекційному відділенні 25 ліжок. Із них 20 підключено до централізованих точок кисню. Балонів з киснем в закладі зараз 49. Крім того, лікарня забезпечена 10 концентраторами. Від початку пандемії в лікарні від коронавірусу лікувалося 50 хворих та 104 людини з підозрою на ковід. Уже 40 пацієнтів проліковано і 10 ще знаходяться в відділенні. І щомісячно ми згідно пролікованих випадків отримуємо суму на компенсацію з цього лікування. Це близько десь 2 мільйонів 600, 1,5 мільйона, в залежності від кількості пацієнтів. У інфекційному відділенні 48 працівників працюють позмінно бригадами. В районі працює мобільна бригада – це 4 водія і 2 медичні сестри. Тобто, якщо є виклик від первинної медицини, направлення, то медична сестра сідає, їде, бере маски. В лікарні застраховані всі медичні працівники. 300% надбавку отримують 72 людини. Отримують працівники інфекційного відділення, анестезіології, реанімації, відділення невідкладних станів. За жовтень було виплачено надбавок біля 480 тисяч, за листопад – 590 тисяч. Загалом в Баштанському районі зафіксовано 266 випадків захворювання на COVID-19. 154 людини вже вилікувалися, 112 пацієнтів ще лікуються. За час пандемії в районі померло 6 людей. В цьому закладі – 2 пацієнти. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.